Партнер відліку часу – родинна ковбаска. Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили. Сьогодні у випуску водоканал протестує. Працівникам не сподобались GPS-и на спецавтомобілях. На Львівводоканалі бунт. Не усім до вподоби нинішні реформи. Автобусна диверсія. Десяток комунальних автобусів невідомі доброзичливці вивели з ладу. Насолили цукром. Загалом понад 10 комунальних автобусів довелося позапланово лагодити після того, як невідомі засипали у двигуни щось схоже на цукор. Ремонту не було 40 років. Мешканцям кечівських будинків уривається терпець. Найменшого дощу у цьому будинку бояться, мов, стихійного лиха, адже майже 6 років тут протікає дах. Вітаю, наш репортер оглядає події понеділка, 11 лютого. GPS-и спровокували бунт. Близько 200 працівників влаштували пікет на території Львівводоканалу. Вимагали підвищення заробітної платні та зміни керівництва. Проте невдоволення на підприємстві виникло саме після того, як на спецавтомобілях встановили системи GPS. І вони почали контролювати роботу техніки та використання пального. Частині працівників це не сподобалось. Пікетуючі наголошували, що їхня акція не протест, а звичайна нарада – просто неба. Щоправда, згодом усі перейшли до приміщення, аби поспілкуватися з керівництвом. Зарплата – 1200 гривень. Проживете на 1200 гривень? Ну що? Ну все, люди говорили – чоботи, спецодяг. То, що говорять, гроші виділяються, а тих чобіт немає. О, підіть в туалет зараз і зніміть, що робиться в туалеті. В туалет ви ходите, як абоненти, ми ходимо, подивіться, туди зайдіть. Цього питань більше не треба. На початках усі намагання директора підприємства поговорити з обуреним колективом зійшли на нівець. Після тривалого галасу діалог все ж відбувся. Степан Пакіш нагадав присутнім, що саме за його керівництво підняли зарплату на 17% та ліквідували мільйонні борги за електроенергію. Він також наголосив, що сам у Львівводоканалі заробітної платні не отримає, бо є директором теплоенерго. А тому з водоканалу готовий піти. Однак частина працівників просить цього не робити і навіть зібрали підписи на його підтримку, бо, кажуть, нарешті відчули ґрунт під ногами. Ми починаємо вже розуміти, що вже щось появилося. Тобто люди отримують медикаменти, аптечки заповнені, спецодяг отримали. Получається, якісь запчастини є, повністю матеріали. Я сьогодні по підсумках подивився, виріс склад запчастин і матеріалів на 1,5 мільйона гривень. Тобто, коли я прийшов, не було мультимедійки, а на сьогодні склад виріс. І це бухгалтерія, це річ упряма. А ще на спецавтомобілях підприємства нещодавно встановили систему GPS, яка контролює їх упродовж дня. Але на підприємстві ця реформа сподобалась не усім. На всіх машинах водоканалу поставили системи GPS. Жесточайший контроль за використанням техніки, за використанням палива. Як це сприйняли працівники? Як це таке може бути? Але люди добрі, якщо машина має виїжджати на ремонтні роботи, то вона має виїжджати тільки на ремонтні роботи. Вона не може їздити наліво, направо, тому що це є все ресурси людей. Тому жорстко стоїть питання контролю. В минулому місяці ми тільки почали реалізовувати дане питання. У нас було закуплено порядка 30 GPS-навігаторів. Я вам хочу сказати, що це дало економію в матеріальних ресурсах по закупці палива майже 100 тисяч гривень, тільки за один місяць. На зборах домовились, що у вівторок зберуться представники колективу та керівники і обговорять усе разом. Володимир Моїсєєв, Олег Кухар, наш репортер. І ще одна прикрість – автобусна диверсія. На комунальному підприємстві черга на ремонт. Понад 10 автобусів мало не вклякли після того, як їх вночі у їх двигуни хтось засипав цукор. Фахівці кажуть, якби вчасно цього не помітили, то вже завтра машини не завелись би. Подробиці у матеріалі Віталія Кублікова. Євген у неділю ввечері, як завжди, залишив на ніч свій автобус на території АТП номер 1.
кажуть, з технікою все було гаразд. На ранок прийшли до роботи, ну і звісно, як завжди, все рівно перевіряємо там стан машини. Ну і звернули увагу на білу речовину, яка виявилась банальним цукром. Відтак водії з сарафанним радіо переказали одне одному про диверсію. Вже в обід зі схожими симптомами зійшли з маршрутів з десяток автобусів. Як фахівці ми розуміємо, що це був дуже такий далеко йдучий намір. Якщо змішати цукор з маслом і масло нагріється до певної температури, ми отримуємо карамель, яка потім закоксує всі маслопротоки. І відповідно завтра зранку ті всі машини, вони б вийшли з ладу. Хто міг підкласти таку свиню комунальному підприємству, її директор і гадки не має. Хоча, зізнається, доброзичливців не бракує. Мати зуб на АТП можуть і звільнені за хамство водії, і орендарі деяких маршрутів, від послуг яких відмовились. Людина добре обізнана в технічних характеристиках і можливостях. Тому що чітко знали, куди можна засипати, бо є на деяких марках автобусів є кілька горловин, то засипано і в ту масану горловину цукор. От цукор порозсипаний є на блокові, навколо блоку. Тобто хтось це робив системно, і ми зараз ще не володіємо ситуацією, в скількох машинах є така проблема. Охоронці автопарку кажуть, пильнують територію цілодобово. У ніч з неділі на понеділок нічого підозрілого не помітили. Вчора обстановка на підприємстві була спокійна, в режимі звичайної роботи. Ніхто з посторонніх осіб сьогодні при розмові з охоронцями не потрапляв, все було спокійно. Так, просто на територію ніхто потрапити не може. Тим часом в АТП вже підраховують збитки. Лише за заміну масла і паливних фільтрів довелося віддати зразу понад 5 тисяч гривень. Загальна сума збитків, враховуючи те, що автобуси не працювали на маршрутах, близько 20 тисяч. Ми мусимо замінити масло, щоб зберегти роботу і якість двигуна, щоб не пошкодити двигун зараз на всіх машинах, які постраждали, можна сказати, міняється масло. Масло в даний момент достатньо, масло і то соло ще дозамовили. Солодким інцидентом у комунальному АТП зацікавилася Служба безпеки України. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий, наш репортер. Молодих активістів почали переслідувати. Представники об'єднання «Самопоміч» разом із фанами «Карпат» вирушили у черговий рейд магазинами, що торгують спиртним. Вже за традиційною схемою таємні агенти намагалися купити спиртне після 22-ї години. Втім, підприємці, схоже, були готові до цього. І у жодній точці міцних напоїв не продавали. А за самими активістами уважно стежили. За кожним їхнім кроком наглядали невідомі особи з автомобілів. Одразу три автівки пасли хлопців від початку маршруту і до кінця. Щоправда, молодь певна, це теж їхня перемога. Тиждень рейдів не був марним. Бачимо сьогодні активну позицію окремих мешканців нашого міста, тому що наш автомобіль приватний з затемними вікнами супроводжує від першого об'єкту торгівлі, рухається по вулиці Широкій, Суботівській. Тобто ви в тому чи іншому мафії, так званому, чи великому магазині не продають алкоголь. Громадська організація «Довірні» та об'єднання «Самопоміч» закликає до припинення порушення закону, припинення продажу алкоголю вночі. Про ймовірні переслідування активісти антиалкогольних рейдів заявляли ще напередодні. У четвер у програмі «Відверта розмова» хлопці розповідали про телефонні дзвінки з погрозами. Невідомі радили їм припинити нічні рейди крамницями. Ми не збираємося руйнувати їхній бізнес, ми не збираємося робити так, щоб вони втратили свій заробіток. Це не є нашою метою. Один з магазинів, власник нам погрожував на місці. Телефонний дзвінок отримав я вчора з погрозами для мого здоров'я і мого життя, якщо ми не зупинимося. Знову ж таки, ми працюємо на майбутнє. 40 років у неволі, так про своє життя у Кечівському будинку говорять мешканці Стрийської 61, адже за 40 років там не було жодного ремонту, а от за комунальні послуги люди платять справно щомісяця. Мешканцям вже уривається терпець, мовляв, якщо Міністерство оборони не передасть їхнього будинку містові, пікетуватимуть силове міністерство у Києві. Щодня, мов на роботу, на горище власного будинку ходить пан Іван. Перевіряє, чи не набралося багато води. І так вже 6 років. На всіх 4 стиках. Що тече, якраз каже, як дощ, то страшне. То все мокро круговий. В коридорі схожа картина.
Тобто видите мокре, я думав, було колесом. Якщо воно дасть на корпус, то людина візьме за ручку і лишиться вічно молодою. Жодних ремонтів тут не було, відколи будинок здали в експлуатацію. Хоча квартплату люди платять справно. А кілька місяців мешканці навіть мусили ходити на 9-й поверх пішки. Згорів двигун ліфта, у який потрапила вода. Ми вже самий раз перекривали, і сусіди там перекривали, ті, що рядом. Пам'ятаю, що тягали, що стали, що ми покрили, що ми покрили, що ми стали. А воно знов тепер. А далі що і так, і нульова. Тому словам голови будинкоуправління, люди віри не ймуть. У цьому році зробили разом з мешканцями, це порядка десь 650 метрів квадратних покрівлі євроробероїдом. Зараз, в минулому році, ми зробили один під'їзд, 8-го під'їзду ремонт сходової клітки. Зараз люди працюють. Що ви говорите? Зараз ви говорите, ви гроші тільки взяли. Ви тільки гроші берете. Для чого ви нам кажете, що ви зробили? Як? Почекайте. Зараз працюють люди в 7-му під'їзді. Які в 7-му? Хіба гроші берете? Аби гроші з квартплати не зникали невідомо де, мер пропонує, щоб будинки військових обслуговували міські комунальники. Ви це підтримуєте? 100%. Значить, я би дуже просив, от, шановні військові, я вас дуже прошу, тому що напруга наростає. І це не є проблема по одному будинку, це є проблема по дуже багатьох будинках. Тому моя пропозиція, щоб ви переконали своїх керівників прийняти відповідне управлінське рішення, а вже місто... Громадою будемо це питання брати спільно, поступово наводити лад, ремонтувати. А як вони не приймуть? Ну то ми з вами всі разом зберемося і підемо до міністра оборони. А що робити? Аби міські ЛКП почали обслуговувати будинки, передавати житло на баланс міста не обов'язково. Абсолютно нормальним є варіант, який ми відпрацювали і реалізували з бронетанковим заводом, який вже пару років тому передав нам на обслуговування будинки. І, відповідно, ми збираємо квартирну плату, з якої вкладаємо в ці будинки, підтримуючи їх. Немає проблем з двірниками, з виплатою зарплати, бо це йде через наші ЛКП. Поміж тим, ще у 2010 році за постановою Кабміну 107 будинків Міноборони мали перейти у власність міста. На їхній ремонт мали б використати кошти за відчуження 5 військових містечок. Треба міняти постанову Кабінету міністрів. У ній вказано передати Міністерству оборони на баланс, але тут не вказано передати на обслуговування. В цьому це протиріччя. От, якщо буде урядове рішення, щоб поміняти на обслуговування, ми передамо його на обслуговування. Статусом своїх будинків мешканці переймаються найменше. Кажуть, головне, аби їх прибирали та ремонтували. Тетяна Муравель, Юрій Герасимов, наш репортер. А небезпечну яму таки закрили. Наприкінці минулого тижня наш репортер розповів про відкритий дощоприймач на розі вулиць Мишуги та Литовської. У півтораметровий отвір впала школярка. Дівчинка могла втопитися, і тільки завдяки перехожим цього не сталося. Тому наші журналісти взялися відстежити, як же ж відреагували на це місцеві комунальники. Третьокласниця Уляна йшла зі школи. Сама не помітила, як послизнулась і опинилась по пояс у воді. Її мама з жахом згадує той день. Вона впала по пояс. Дякуючи рюкзаку, вона не провалилася далі, тому що вона під ногами нічого не відчувала. Якби не йшли жінки з візками і не витягнули її звідти, не знати, що би було, замерзла би вона там, чи що би з нею все стало. У відкритий дощоприймач дитина може провалитись повністю. Його глибина – майже 1,5 метри. Але у цю замасковану яму легко потрапляли і дорослі. Ця нога була вся, така до сих пір була в тій каналізації, а ця була наверху. Тобто щастя, що воно, що дві ноги не попало туди. Мама дівчинки каже, що вона не раз зверталась на гарячі лінії та до адміністрації Сихівського району. Проте ніхто навіть не загороджував ями, вже не говорячи про решітку. В отвір просто вставляли гіляку. Проте після того, як в ефірі нашого репортера вийшов сюжет, на ямі з'явилась не тільки решітка. Решітка встановлена, також ще ми для того, щоб її знову не викрили, накрили бетонною плитою. За словами головного комунальника Сихівського району, саме навесні решітки з дощоприймачів починають активно красти. А коштує вона, як стверджує посадовець, 1500 гривень. Тому через нестачу коштів комунальники не одразу можуть їх встановлювати на місці викрадених. Дощоприймачку, де упала дитина, закрили. Проте, як виявилось, тут недалеко є ще один відкритий люк. Марта Коготь, Олексій Шилковий, Олег Кухар, наш репортер.
Зрівняти у правах одиноким батькам, які виховують 5 і більше дітей, нададуть такі ж можливості, як і матерям-одиначкам. Таку справедливість вирішили встановити депутати Верховної Ради. Зокрема, законопроект передбачає можливість стати на квартирну чергу або отримати пільги. Що ти посадив? Перець. О, кстати, один уже виліз. Ух ти. Бач? А ні, то не... Це не поклав. Це найстарший у сім'ї Котвицьких 11-річний Анатолій. Він полюбляє садівництво. У квартирі вирощує мандаринове та лимонне дерево. Середущий Сашко дуже швидко ліпить з пластиліну. А найменші Олежик та Олечка просто бавляться. Для усіх них – батько і мама, і тато. Дружина В'ячеслава померла 3 роки тому. Тепер чоловік усю хатню роботу виконує сам. Готує, переодяг та прибирає. Коли усі дома, допомагає дітям з уроками та бавиться з ними. Через такий графік роботу довелося покинути. На роботі мені сказали, бо я кажу, мені треба бігти, бо в мене там діти самі. І дітей треба і в школу зібрати, і їсти дати, і туди. А на роботі кажуть, а на що нам такі працівник? Нам такі працівники і даром не потрібні. В'ячеслав на дітей отримує 2000 гривень допомоги, окремо ще пенсію 1000 гривень. Цього, каже, вистачає на найнеобхідніше. Таких багатодітних сімей, де батько і мама, і тато, на Львівщині майже 700. Законопроект, як пояснили у соцзахисті, вирівнює диспропорцію між батьками та матерями та надасть їм однакові пільги. Така сім'я має право на пільги з оплати за житлово-комунальні послуги у розмірі 50%. Дітки з багатодітних родин мають право безкоштовного проїзду у всіх видах міського і приміського транспорту. Це оплата лікарняного листка, це додаткова відпустка, це оздоровлення в першу чергу і дітей, і батьків. Вдівець Олександр Мазур допомагає таким, як і він, одиноким татусям. Для цього навіть створив громадську організацію. Новий законопроект називає по-своєму. Я називаю цей закон урівняли в правах на безправі російську. Вони зараз хочуть прирівняти батьків і матерів в праві отримати на пільговій основі, по пільговій черзі, житло безкоштовне. Але я не бачив ще жодної матері, яка прийшла б до мене і сказала, що я отримала безкоштовне житло. Проте законопроект допоможе лише тим татусям, у кого 5 і більше дітей. Вони зможуть вийти на пенсію на 5 років раніше і отримувати додатково до неї 25%. Таких татусів прирівняють до матерів-героїнь. Відтак вони матимуть право на разову допомогу. Зараз це понад 11 тисяч гривень, а ще право на отримання житла. Щоправда, батьків, які самотужки виховують 5 і більше дітей, у Львові немає. Ірина Панчишин, Олег Кухар, Юрій Герасимов, наш репортер. Романтична вечеря і 2 дні розваг по-львівськи. Пара із Сімферополя перемогла у конкурсі «Вікенд для закоханих» у Львові. Анна Плетньова та Олександр Седельников вже вдруге брали участь у конкурсі. Щоправда, перемогти першого разу їм не вдалося. Але цьогоріч їхня історія кохання найбільше сподобалася журі. Конкурс тривав місяць. Розповісти свою історію кохання захотіли 17 пар із 9 міст України. Учасники надсилали не лише тексти, а й фотоколажі, відео, слайд-шоу, вірші та навіть балади. Пара переможців перебуватиме у місті 2 дні. На них чекає романтична вечеря, екскурсія на чудо-поїзді, шопінг, фестиваль «Свято шоколаду», квитки у філармонію, на бал Святого Валентина у будинку вчених. Цей бал буде відбуватися в такому класичному стилі, з оркестром, з танцмейстром, де будуть люди танцювати, ті, хто вміє танцювати, хто не вміє, будемо проводити майстер-класи. Чи ви очікували на перемогу? Виграти хотілося, але я не очікувала, якщо чесно говоря. Музику молодих сучасних композиторів слухатимуть у Львові і в Києві. Вперше за межі столиці вийде 13-й міжнародний форум «Музика молодих. Українське бієнале нової музики». Фестиваль почнеться 11 березня і упродовж 2 тижнів щодня відбуватимуться концерти, на яких виконуватимуть твори молодих композиторів із різних країн світу. У Львівській філармонії буде лише 3 концерти – австрійського ансамблю «Платипус», польського струнного квартету «Неоквартет» і французького ансамблю «Ле Балкон». Окрім виступів, відомі у Європі композитори влаштують майстер-класи і читатимуть лекції. Та головне – на форумі молодь продемонструє свої твори. Цього року буде виконуватися близько 70 творів музики композиторів України і з-за кордону, більшість з яких це будуть українські світові прем'єри.
Будьмо здорові! Сьогодні у світі відзначають День хворого. Цю дату ініціював папа Іван Павло ІІ, аби привернути увагу до клопотів зі здоров'ям. Тримати душу і тіло у тонусі навчає на власному прикладі Едуард Голяк. Чоловік практикує йогу та вегетаріанство вже 19 років. Едуард Голяк практикує вегетаріанство вже 19 років. Спочатку чоловік зацікавився йогою, а згодом і правильним харчуванням. Вже після студентства мене зацікавила тема філософії йоги, а пізніше я прийшов і до практичних аспектів, таких, ну, як хатха-йога, то що люди знають як правило, як йога. А вона, ну, напряму пов'язана, тобто рано чи пізно виникає питання, як йогу харчуватися, щоб досягнути, ну, максимально своїх ефектів, результатів. Заняття з йоги – це не спосіб скинути зайву вагу, а спосіб життя та світогляд. Особливі фізичні навантаження на заняттях потребують особливого раціону. Ще тоді не було так багато літератури, інтернету, ну, то все збиралося по крупинкам. От, ну і от приблизно так почалася вимальовуватися картина з вегетаріанством. Пан Едуард практикує йогу не лише для себе, а й викладає. Кілька занять на день. Це значить, що мені, наприклад, приступати до заняття належиться з порожнім шлунком. Значить, до заняття за 2-3 години я можу вже все переварити. Так? А заняття 2-3 в день, відповідно, мені треба максимум ефективна їжа, щоб вона легко перетравлювалася, швидко видалялася з тіла, не затрималась там. Плюс давала мені ту енергію, яка потрібна для занять. Вегетаріанська їжа допомагає відновити енергію. Його вегетаріанець вживає молочні продукти, але не вживає яєць, риби та м'яса. Оскільки ми приносимо комусь біль, страждання, то ця біль і страждання не може до нас не повернутися. Його вегетаріанець не пригадує, коли востаннє хворів. Впевнений, вегетаріанство посилює імунітет. Ірина Папірник, Олександр Бригадир, наш репортер. Так чи інакше, але у будь-якому разі пильнуйте себе та своїх близьких. У мене наразі все для вас. Як завжди, залишається економіка, культура та спорт. І наші новини не забувайте переглядати також на сайті lviv24.com. Телефонуйте до редакції 297-77-75. Гарного вечора. Аптека «Знахар» запрошує у нове відділення на Дорошенка 6. Обирайте високоякісні ліки в одній з найекономніших аптек міста. Енергетичний позитив. Львівтеплоенерго вирішило не нарікати на своїх боржників, а навпаки – подякувати людям, що справно платять за тепло. Таким, як мешканці ось цього будинку. Цим будинком на проспекті Чорновола управляє ОСББ з відповідною назвою «Чорний віл». Труднощі з оплатою за тепло тут виникли майже одразу, як будинок здали в експлуатацію. Чимало власників квартир тут не жили і платити не хотіли. 2 роки тому підтверджений судом бор склав майже 250 000 гривень. Будинок відключили від тепла. В ОСББ навіть було прийнято рішення про те, щоб мешканці авансовими платежами вносили кошти за тепло. І більшість з мешканців вносили такі авансові платежі, що в свою чергу приводило до того, що в нас помаленьку-помаленьку борг перед Львівтеплоенерго зменшувався. Зараз він практично відсутній в нас. Цей будинок має чи не найсучаснішу систему центрального опалення. Всі труби ізольовані, стіни утеплені. Гордість будинку – сучасний тепловий пункт. Якщо є погода, досить висока температура на дворі, цей насос закриває подачу тепла, тим самим економить саме тепло і споживання. Із травня минулого року ОСББ не має боргу і платить за тепло бездоганно. Керівник об'єднання вважає, було би добре, якби тепловики зробили добросовісним платникам знижку. Було б добре для інших всіх ОСББ, якщо б тягнулись до цього, щоб для скасування боргу мати якийсь стимул. Тобто якась різниця в тепловому навантаженні, можливо, якісь скидки, щоб люди бачили, що буде покращення. Більшість із 116 квартир будинку мають власні лічильники тепла, а за якісну послугу, кажуть, не шкода і заплатити. Для такого комфорту, якщо чесно, це недорого. Тому що все-таки, знаєш, ти не в селі живеш, ти сам дрова не рубиш, нічого не робиш, просто прийшов в хату і тепло, уютно. Можливо, саме завдяки таким клієнтам Львівтеплоенерго цього сезону відмовилось від практики відімкнення тепла. Так в будинку є 5 боржників, які не платять, а 70 квартир, умовно кажучи, які платять, то карати 70 із 5 теж якби несправедливо. Тому на сьогоднішній день ми, звичайно, теж і лякаємо різними методами, і подаємо в суд, і нараховуємо масу різних штрафних санкцій, але до такого кардинального рішення, як відключення опалення, це в мене приходить.
Однак зовсім без репресій тепловики не обійдуться. Як закінчиться опалювальний сезон, відключатимуть боржників від гарячої води. Під загрозою будинки, де не платять за тепло понад 4 місяці. Арсен Данилюк, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Економіка». Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому. Львів'яни втретє відсвяткували Новий рік, цього разу за китайським календарем. У ніч на 10 лютого жителі Китаю зустріли Новий рік змії. У місті Лева пройшов фестиваль «Китайський Новий рік в Україні». Головні атрибути китайського святкування – червоний колір, пельмені, небесні ліхтарики та феєрверки. З вогнями та хлопавками промарширував парад живих драконів – традиційних символів китайської культури. А учні Академії традиційного кунг-фу показали прийоми східного бойового мистецтва. Кунг-фу – це все ж таки якась частка китайської культури. Намагаюсь передавати своїм учням, власне, це не як суто там, як бойове мистецтво або практика профілактики здоров'я, а більше як культурну спадщину. Охочих частували традиційними китайськими стравами. На Новий рік замість олів'є китайці готують локшину та рис. Так, у них дуже багато вмаринованих локшин. Вони їдять локшини на швидкому вогні, соєві, бобові, в крохмальні. Багато годували риба, м'ясо, овоча, багато різних, суп. Це зелене, непонятно, що це таке. Всередині та така начинка м'ясна, та як в нас. І якась така підливка, як в суші. Смачно. Для китайців Новий рік – родинне свято. Ольга Зеліско, Олег Кухар, наш репортер для програми «Культура». Запрошуємо у «Три слони» – новий торговий центр меблів та товарів для дому. Меблі, люстри, килими, техніка для кухонь, текстиль та шпалери, різноманітні декори. «Три слони» – все для дому. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Велике футзальне свято. Свій перший матч під орудою нового головного тренера збірна України зіграла у Львові. Суперниками синьо-жовтих стала кадра польська. Обидві команди готуються до відбіркових матчів Чемпіонату Європи, тому наставники прагнуть задіяти максимальну кількість футзалістів. Матч збірної викликав неабиякий резонанс у львів'ян. Крім глядачів, на трибунах об'єдналися фани «Енергії» та «Карпат». Дуже все солідно, дуже все класно. При такій підтримці грається найлегше. Від самого початку господарі заволоділи ініціативою. Жовто-сині взяли м'яч під контроль, проте хвилювання раз по раз заважало українцям розпечатати ворота гостей. На завершальній стадії трошки не повезло нам. Ось. А так, все, що тренер нам сказав, ми виповнювали і трошки не вийшло. А так, момент куча. Будемо працювати над реалізацією. У другому таймі усе стало на свої місця. Спочатку Сергій Журба, а уже у наступній атаці Богдан Свірідов замкнули швидкі комбінації нашої дружини. Останні надії поляків розбив Микита Шпигар. Проте навіть поразка у товариській грі – позитивний досвід. Ми тут живачі, бо ми нова. Ми нова збірна, у нас новий тренер, все нове. Для нас такі матчі – це просто щось фантастичне. У другій грі наставник збірної пообіцяв використати інших гравців – футзалістів «Енергії», які за першим матчем спостерігали з трибун. Завтра ви побачите трошки іншу команду, але я думаю, що хлопці також буде досить добре грати, а може і краще, ніж сьогодні. Часу посвяткувати українці не мають. Уже в ці хвилини триває матч-відповідь. Віталій Кулачковський, Олексій Шалковий. Наш спорт.
така передбачувана Галичина. Львівські політехи зіграли поспіль два поєдинки у столиці. Лідерові першості Леви поступились, а в аутсайдера виграли. Спочатку лекцію студентам прочитали Будівели. Завдяки потужній грі у другій та третій десятихвилинках будівельник здобув розгромну перемогу 95-65. Злість і від поразки політехи зігнали на Вовках. З самого початку Леви захопили лідерство і нікуди вже його не відпустили. 78-59 – перемога Галичини, яка вивела львів'ян на третє місце Суперліги. І тільки-но повернувшись зі столиці, студенти пішли до школи. Там вони знову популяризували баскетбол. Цього разу пощастило учням 25-ї школи. Саме сюди баскетболісти завітали завдяки Олегу Остап'яку. Хлопець зареєстрував свою школу у конкурсі та зробив чимало, аби його виграти. Як винагорода, побачив майже усіх своїх героїв. Ну, всі такого зараз, хто зараз є, я ще хотів бачити, Дарла Мітчелла, хотів бачити. Ще до початку уроку діти чітко знають, чого хочуть навчитися. Кітки в самому першому, двійні кроки, як ми зараз вчимо. Ми покажемо декілька наших фірменних прийомів гри баскетболу і будемо намагатися більше до цього виду спорту юнаків, дівчат залучити. Поки триває перерва, й учні лише заповнюють спортзал, політехи розважаються. Я спросив, серйозно. Я думаю, що ви молодці. Браво. А що ти скажеш? Учні розбилися на 4 групи, кожну з яких очолив політех. Береш м'яч, придержуєш його, целишся і бросаєш. Роль учителя сподобалася Левам. Сподобалось. Цікаво, коли ти показуєш, а діти вже кидають наступний раз, враховуючи те, що я їм сказав, то досить цікаво. Найвправніші учні отримали призи з рук своїх кумирів. Перемагали ті, які прислухалися до порад. Ні, слухав, зразу послухав, зразу забив. Хто краще кидає, ти чи Саша? Напевно, що я. Він краще бросає. Я серйозний, я скажу правду, що він краще бросає. Який же ж баскетбол без групи підтримки? Виступити. Ми любимо танці, ми любимо баскетбол, ми любимо виступати перед публікою, незважаючи на те, яка публіка. Політехи не припиняють своєї кампанії. Найактивніші школи невдовзі знову відчинять двері перед гравцями Галичини. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Наш спорт. Такі от справи. Усіляких вам гараздів. Побачимось. Євро – 10 гривень, 68 копійок, американський долар – 7 гривень, 99 копійок, російський рубль – 26 копійок, польський злотий – 2 гривні, 57 копійок. На вівторок, 12 лютого, синоптики прогнозують ясну погоду. Температура повітря в день – близько нуля, вночі – до 9 градусів морозу. Вітер південно-східний – 4 метри на секунду. Сезон щасливих квартир в «Екодомі» з 1 до 28 лютого. Квартири зі знижкою – 3% та розтермінування оплати із першим внеском від 25%. «Екодім» – 224-90-99. Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».